Одна з найменших громад області, але від того не найбідніша за потенціалом. Наявність шахт, агропідприємств та близькість до кордону. Сьогодні у програмі «Позиція» говоримо про Литовиську громаду. Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас! Разом зі мною у студії сьогодні такі люди. Зокрема, це Олена Касянчук, голова Литовиської громади. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Мої вітання і вам від Литовиської громади. Петро Гуцалюк, експерт з децентралізації, керівник громадської організації Асоціація регіонального розвитку. Доброго вечора. Доброго дня. Перш ніж розпочати наше обговорення, пропоную переглянути коротеньку довідку безпосередньо про цю громаду. Литовиська громада розташована у Володимир-Волинському районі. Утворилася у липні 2016 року. Сільській раді підпорядковано 6 населених пунктів – Заболотці, Заставне, Мовники, Біличі, Кречів та адміністративний центр Литовиш. Населення – 3750 мешканців, площа – 122 кілометри квадратних. Профіль громади – сільськогосподарський та туристичний. На її території проводять свою діяльність чимало агропідприємств. Щодо туризму, то через громаду протікає річка Західний Буг, і поблизу неї розташована відома база відпочинку. Також на території громади знаходяться шахти. Одна з них – 9-та і досі функціонує. Лише на ній працює понад 500 людей. Почнемо, можливо, із фінансової спроможності громади. Пані Олено, розкажіть, який бюджет? Ну, бюджет нашої громади досить невеликий. Станом на 22-й рік бюджет нашої громади складає 27,5 мільйонів. З яких 15 мільйонів з половиною – це власні надходження. Решту – це міжнаці трансферти і субвенції. Але якщо говорити, то і власних надходжень в порівнянні навіть з більшими громадами немало. Тобто ви не останні по заробітках, можна так сказати. Завдяки чому заробляєте? Основним надходженням до нашого бюджету – це, звичайно, є ПДФО. Воно займає практично 80% усіх наших власних надходжень. Решту 22% – це є інші податки. Це податок на землю, це єдиний податок. Ну, інші дрібні – це акцизний податок та решта. На що витрачаєте найбільше? На левову частину нашого бюджету, звичайно, йдуть видатки на соціальну сферу. Це і освіта, і культура, і заклади дошкільної освіти, і наші клуби. Це левова частина взагалі наших усіх видатків. Решту видатків йдуть на, звичайно, на утримання. Також усі заклади комунальної власності на нашому утриманні. На розвиток, на жаль, залишається дуже-дуже мало. І з кожним роком у нас менше, тому що єдине бюджетоутворююче підприємство, яке знаходиться на нашій території, це шахта номер 9 Нововолинська, знаходиться на стадії ліквідації. І щороку, як нам відомо, от в червні місяці 2021 року вийшов наказ про ліквідацію шахти номер 9, в якому розписані чіткі дії, які повинен виконувати директор підприємства. Тобто щопівроку скорочується персонал. І щопівроку практично ми не доотримуємо досить велику кількість коштів до нашого бюджету. В принципі, йдеться про те, що шахту можуть закрити до кінця 2022 року. Що про це відомо? Так, в даному наказі так і написано, що заходи з ліквідації, згідно цього наказу, в грудні місяці, тобто 31 грудня 2022 цього року, шахта має уже ліквідуватися. Ну, але ми розуміємо, що це довгий процес. Ну, не може сьогодні шахта працювати, а завтра вже ні. І наскільки мені відомо, директор підприємства працює над тим, щоб продовжити термін до травня місяця 2023 року. Ми надіємося, звичайно, що це йому вдасться. Ну, але, на жаль, якщо дане підприємство закриється згідно цього наказу, то в нашому бюджеті утвориться досить велика діра. Скільки мільйонів, напевно, відніметься? Це 7-8 мільйонів. Станом на сьогодні, от, припустимо… Це половина власних надходжень, так сказати. Так, це половина власних надходжень. От коли ми складали разом з депутатами, з нашими фінансистами, сиділи і працювали над бюджетом 2022 року, це ми вже складали бюджет за мінусом практично 3 мільйонів гривень. Тому що працівники на шахті номер 9 вже скоротилися, і ми недоотримали досить велику частку ПДФО.
500 людей має вже там не працювати. Нині працює 500, правильно? Десь так, орієнтовно? Це жителі 500. Безпосередньо і громади? Наскільки? Ні, це жителі нашої громади і це жителі прилеглих, а також міста Нововолинська. Де будуть працювати ті люди? Чи вже про щось говорили, що, можливо, будуть будувати взамін? Чи вкладати гроші взамін? Колись я знаю, що коли ліквідовували шахти, то зобов'язували надавати, ну, тобто робочі місця, робочими місцями також... Люди мали де працювати. Ну, ми знаємо, як що ми? Зараз в державі діє програма президента про трансформацію вугільних регіонів. І ми дуже надіємося саме на цю програму, в рамках якої першочергово в пріоритеті створення нових робочих місць саме в цих громадах, де ліквідовуються вугледобувні підприємства. Тому, кажу, ми дійсно покладаємо досить велику надію на трансформацію вугільних регіонів. З якого року почне діяти та програма? Наскільки мені відомо, це вже в цьому році. Що потрібно зробити, аби туди потрапити, чи просто мати на своїй території шахти? Ну, я думаю, що все-таки потрібно, в першу чергу, воно буде стосуватися територій, де є шахти. Ну, надалі, наскільки мені відомо, в цьому році вже в державному бюджеті нашої країни закладені якісь певні кошти, які, можливо, можуть надійти на рахунки громад, на розвиток інфраструктури, на, можливо, створення якихось нових робочих оцих комунальних підприємств, щоб ми утворювали якісь нові робочі місця. Але про суми поки що важко говорити. Ні, про суми поки що нічого не відомо. Пане Петре, хочу, аби ви, можливо, детальніше розповіли от про переваги наявності шахт і що, власне, нині робити громаді, в якої вони на стадії, вона одна на стадії ліквідації. Ну, в даному випадку, напевно, треба говорити, що це якраз проблема громади, не перевага, коли шахта закривається, і такі громади, які залежать від одного такого бюджетоутворюючого підприємства, їм вже, ну, потрібно думати про диверсифікацію. Тобто повинна бути не тільки якась, скажімо так, структура доходів від одного підприємства, ми бачимо просто конкретний ризик от на прикладі цієї громади. Це стосується не тільки шахт, це стосується і на сьогодні експерти говорять, що от завод, до прикладу, який там виробляє бортові кабельні мережі для автомобілів, може закритись в будь-який момент. Тому що іноземний інвестор, змінилась кон'юнктура ринку праці, взагалі зараз автомобільна галузь переживає величезні трансформації. І якщо у громади є сьогодні такий завод, не значить, що він буде завтра кормити цю громаду. Тому дуже важливо, щоб громади збалансовували свої от, власне, джерела доходів. Взагалі, самим ключовим моментом в розвитку громад є розвиток економіки громади. Ми можемо говорити про що завгодно, там про садочки, ФАПи, школи, але це все обслуговує людей, які повинні працювати в громаді. Якщо ми будемо займатися тільки школами, садочками, ми виростимо гарних людей, дітей, які потім поїдуть працювати в інші громади. Тобто створення робочих місць. Це перша задача будь-якого керівника. І ми от успішна громада Баратинська, сама успішна, напевно, на Волині, одна з самих успішних, самих багатих. Ми от декілька років тому говорили з головою під час там розробки стратегії громади. І він каже: да, я знаю, що от Кромберг і Шуберт сьогодні є, завтра може його не бути. Ми працюємо над іншими бізнесами, підтримуємо малий, середній бізнес, самих різних галузях. Тому апріорі всім керівникам треба сьогодні думати про це. Але погодьтеся, легко розвивати, підтримувати малий і середній бізнес недалеко від Луцька. І зовсім по-іншому ситуація, коли обласний центр за більш ніж 100 кілометрів. Що тоді варто робити громаді? Як шукати цього інвестора? Ну, безперечно, да. Ну, перш за все, тут така тема якраз є от сільського розвитку. Да? Такий от, якби, взагалі, цілий напрямок. У нас Волинь, переважно, це громади з великими сільськими територіями. Ну, якщо ми на Луцьк подивимося, да? Дуже багато сільських територій. Луцьк місто. Подивимося там на Ківерці, дуже багато сільських територій. Тобто, власне, питання розвитку сільських територій, воно якби особливе, бо ви абсолютно вірно говорите, розвиток міст, залучення інвестицій в міста – це одна справа, зовсім інша сільська специфіка. Є свої, скажімо, моменти, і однозначно тут потрібно дивитись на все-таки фермерство, тобто на сільське господарство, підтримувати ці напрямки. До речі, гарний приклад тут село Прилісне, да? Прилісненська громада. Можливо,
можливо, ви теж бачили цю інформацію. От вони в 2020 році розробили, до речі, стратегію розвитку за підтримки програми «Юліт з Європою». І в стратегії в них прописано було, тоді ще цього в них не було. Ми знаємо, там Прилісне, Бурштин, ліс, там ці всі моменти. Да? Але вже тоді ми на стратегічному комітеті вирішили, що є гарний напрямок ягідництва. Так? Воно може розвиватись, і громада записала собі це в стратегію. І сьогодні вже от ягідний кластер вже там збирають врожаї, вже люди працюють. Саме головне, навіть, ну, вибачте, я розумію, ми про гроші, але для громади навіть не стільки, ну, важливо дуже бюджет, але ще важливіше, щоб люди залишалися в селі, розумієте, щоб вони працювали, вони мали заробітки. От, власне, якщо ви подивитесь, власне, відео про цей проект, про ягідничий кластер, то там, власне, і люди говорять, от дуже класно, ми маємо роботу в себе вдома, нам не треба нікуди їхати, не потрібно там руйнувати сім'ї і так далі. Тому тут дуже багато моментів. Створюючи робочі місця, ми не тільки в бюджет докладаємо гроші, ми ще розвиваємо людський потенціал громади. Зберігаємо сім'ї. Про створення робочих місць і про от людський потенціал, який залишається, кажуть, що нібито ті приміщення шахт, повернусь до цього, так само можуть перейти на баланс громади, і вже громада сама зможе ними розпоряджатися. І там безпосередньо можна також створювати якісь вже інші нові підприємства. Чи дійсно це так? Дійсно, це так, і ми зараз працюємо в цьому напрямку, щоб все державне майно, яке знаходиться на території шахти номер 9, перейшло в нашу комунальну власність. Також спільно з керівником шахти номер 9 ми зараз працюємо, можливо, ви бачили навіть, зараз оголошений тендер на майданчику Прозоро щодо розробки проектно-кошторисної документації з ліквідації шахти номер 9. А ми спільно з директором напрацьовуємо свої пропозиції, щоб врахували в подальшому в цій проектно-кошторисній документації наші пропозиції щодо можливого будівництва там елеватору чи, можливо, якогось іншого підприємства. Чи вже ще точно невідомо, яке саме підприємство може туди зайти? Але так розумієте, що все-таки сільськогосподарський, фермерський напрямок? Так, звичайно, це мусить бути сільськогосподарський, фермерський напрямок. І в першу чергу ставлю собі за задачу не дати зруйнувати оцю всю інфраструктуру, яка є на даному індустріальному майданчику. Тому що це готовий індустріальний парк, на якому є абсолютно всі комунікації. Це є і залізна дорога, це дві потужних свердловини, це електростанція потужна. Тобто вся інфраструктура на даному індустріальному майданчику є. І я розумію, що це є перевага для інвестора потенційного, який може зайти на цю територію. Ну і інша перевага – це все-таки його близькість до кордону. І звичайно, в першу чергу до кордону, і в другу чергу це те, що дане підприємство розташоване практично за 700 метрів від траси державного значення Р-15. Це також, ну, хороший доїзд, це також вітається. Якщо говорити от про це стратегічне планування з тими територіями, які ми маємо нині, що варто робити і як трансформувати їх? Це до мене запитання? Так, так. Ну, взагалі, знаєте, от якби питання стратегії громади таке, ну, досить цікаве. Це така нова практика у нас взагалі в Україні. Да? От, особливо не робились села стратегії, робили міста, і дуже часто до цього підходять формально. От давайте ми там проаналізуємо там, наші там, моменти просторового планування, так по-старому підходять. Насправді, стратегія – це має бути такий проривний документ, який має от громаді дати такий, скажімо, трошечки навіть мрію. Якщо там не буде мрії в стратегії, якщо там не буде якихось проривних моментів, то погодьтесь, що конкуренцію не виграє ця громада. Вона буде так собі десь плисти по течії, десь плисти задніх, ну, можливо, десь в середнячках. А от щоб вийти вперед, потрібна саме розумна проривна стратегія. Ну, таких прикладів дуже багато, в принципі, є там в світі. От ви згадали про індустріальний парк. От, до речі, є такий кейс одної з сусідніх держав. Це я завжди його згадую, це дуже класний приклад Словаччини. Там теж була така приміська громада, абсолютно не вирізнялась ніяким промисловим потенціалом, сільська фактично громада, але біля міста. І от голова громади сказав, що от він буде займатися індустріальним парком, він створив його якби на папері, тобто виділили землю, розробили концепцію, і він почав їздити по інвесторам. Сусіди з нього просто відверто сміялись, ну, сусідні там керівники громад. Ну, а станом на сьогодні в цій громаді дійсно працює індустріальний парк, машинобудівний, там є такі різні автомобільні гіганти, і коли делегація там Словаччини їде десь
десь там, до прикладу, в Японію, мені просто мій дуже хороший колега цей приклад розповідав, то голову громади запрошують в президію якогось там економічного форуму, а міністра економіки десь там, ну, серед всіх інших там глядачів і слухачів. І коли міністр так запитує, там, дипломатично, звісно, у організаторів, а чому так? Йому відповідають, а що зробила ця людина, ми знаємо. А що зробите ви, ми ще побачимо. Тому, от, власне, так. Якщо голова громади не, ну, скажімо, не вболіває цим процесом стратегічного планування, якщо вони не залучають, ну, якихось адекватних експертів, не просто зібрати от там групу із сільських мешканців і поговорити, що там колись було, де там що планувалось, це все дуже класно. Але світ змінюється, є нові тренди, є нові течії, от зараз просто, ну, колосальна кількість моментів. От якби ми 5 років тому говорили, що в селі можна IT розвивати, напевно би люди дуже сміялись. А сьогодні в мене є вже приклади моїх знайомих, які от з Луцька приїхали в село, збудували собі там хату і собі спокійно займаються IT-бізнесом на удаленці. Тому що раніше, якщо IT, їдь до Львова, винаймай квартиру, ходи кожного дня в офіс. Сьогодні вже львівські айтішники зрозуміли, для чого. Вони вже офіси закривають, всі сидять по домам. А який сенс сидіти у Львові в квартирі за 500 євро в місяць, якщо можна сидіти в селі, в своїй хаті і просто... Просто ви розумієте, про що йдеться. Тому трендів дуже багато. І, власне, коли ми говоримо про стратегію, не треба дивитись в минуле. Треба дивитись в майбутнє, аналізувати ті можливості, які дає нам сьогодні світ. Якщо говорити про стратегію і конкретно про литовську громаду, ми розуміємо, що зараз дуже непевний період. В сенсі, що ліквідація шахти. Ми не розуміємо, чи це буде до кінця цього року, чи все-таки там до травня наступного року. Ми ще не зовсім певні, що буде через кілька років. Як тоді будувати ту стратегію? Ну, власне, потрібно слідкувати за трендами, про що я кажу. Є різні, скажімо, структури, які допомагають в розробці стратегії. Є різні, ну, галузеві, там різні, скажімо так, ну, спеціалізовані структури. От ми говоримо зараз про шахту, да, це енергетика. Да? От, власне, здається, 22 лютого буде проходити в Києві форум енергетичний, власне, по трансформації, от по сільській енергетиці, якби це дивно не звучало, але ця тема дуже цікава. Сонячні електростанції, да, є тема, да, зелений тариф. Дуже багато досліджень було, власне, по цьому ареалу Буга. Там є такі заболочені місцевості, де можна енергетичну вербу вирощувати. Тобто є дуже багато таких, от, як сказати, секторальних кейсів розвитку. Громада просто повинна вибрати нормальних експертів, які в цьому розуміються. Тобто вибрати собі чи напрямок енергетичного сільського господарства, чи єдничий кластер, чи туризм. Насправді напрямків дуже багато. Ті стратегії, які писали ще 2-3 роки тому, де з них 70% це була історична довідка з художніми там фабулами і іншим. Вже нині не в тренді. Все-таки треба думати про те, що буде далі. Чи зараз ви працюєте над стратегією? Ми працюємо над внесенням змін до стратегії, тому що от така стратегія, як ви щойно озвучили, така стратегія в нас є. Стратегія, яка більшу частину якої займає дійсно історична довідка, де прописані, ну, чіткі проекти, там відремонтувати таку-то дорогу, перекрити такий-то дах. Але таких, як стратегічних цілей, чітких і конкретних дій в цій стратегії, на жаль, зазначених немає. Тому зараз ми дійсно шукаємо експерта, який би нам допоміг цю стратегію сформувати, створити, яка би нам дійсно допомогла вийти з нашої ситуації. Що особисто ви думаєте, що точно має бути в тій стратегії? Ну, це має бути в першу чергу соціально-економічний розвиток, в першу чергу. Я все-таки думаю, що в нас має бути індустріальний парк в громаді, тому що він, під нього є готова платформа. Також наша громада має досить привабливе географічне розташування. Ми знаходимося, ми межуємо з Польщею, а також з Львівською областю. Вздовж нашої громади по кордону йде 59 кілометрів річка Буг, омиває. Тобто я розумію, що це дає нам змогу розвивати туристичний бізнес, можливо, зелений туризм. Ми от вже практикували в цьому році, був у нас сплав на байдарках, який досить вдало в нас вийшов, всі були задоволені. Це триденний похід був на байдарках. Також оця траса, що проходить через центральну садибу
громади Р-15, в нас є чимало привабливих земельних ділянок, які станом на сьогодні не роздані, а вони є інвестиційно привабливі. У нас біля траси є велика ділянка 20 гектарів під логістичний центр. У нас є досить велика ділянка, яка омивається так по кругу гарно річкою Буг під рекреацію. В нас є дві ділянки під заправки. Тому, ну, і це один із напрямків. І інший напрямок – це фермерське господарство. От в цьому році, в 21-му, у нас два фермера зареєструвалися, відкрили фермерське господарство. Тобто ми в цьому напрямку також працюємо, бо розуміємо, що земля – це також великий дохід до бюджету. Ми поговорили і про туризм, і про фермерство, а я хочу знову повернутися до шахт, не можу з тим завершити. Але все-таки хочу вже до кінця все те, що того стосується, обговорити. Ви вже згадували приклад Прилісненської громади, якщо говорити про, про фермерство, а я хочу приклад Прилісненської громади навести, як люди, які створили своє комунальне підприємство, яке опікується надрами, які є на території громади. Чи думали ви про те, що можна створити подібний інструмент, можна навіть так сказати? Ну, створити комунальне підприємство, яке би займалося надрами, я думаю, що теоретично можна, а от практично, як його впровадити, я розумію, що це потрібні досить немалі кошти на старт для цього підприємства. І наскільки мені відомо, що, ну, надра – це така сфера, яка потребує досить велику кількість різноманітних дозволів. Тому це досить важкий процес. По-перше, і по-друге, ну, будь-яке от видобування, припустимо, чи піску, який є в нас на території, чи навіть торфу, у нас є поклади торфу, ну, потребує досить великих затрат. І я розумію, можна створювати, звичайно, своє, але для цього потрібен капітал. Якщо продовжити тему шахт, то не лише 9-та шахта є на території Литовожа, яка нині працює, а й ті, які не працюють. І зараз, знову ж таки, дуже популярна тема, йдеться про розробку териконів. Що, чи думали щось про це? Що можна з ними робити? Та думали ми про це. Ще в 20-му році, ще навіть до виборів, до попереднього сільського голови звернувся до нас інвестор на рахунок утилізації природного відвалу шахти номер 7 Нововолинська, яка знаходиться в нас на території. Потім трошки питання, ну, стихло, тому що були вибори, і знову ж він до нас звернувся вже в грудні місяці. Ми за круглим столом спільно з депутатами, спільно з громадськістю прийняли рішення все-таки передати природний відвал на утилізацію. Ми вивчили весь механізм, ми спілкувалися з багатьма інстанціями, тому що не так легко і не так просто взяти оцей терикон і передати комусь на утилізацію. Ми вивчили всі ці механізми згідно чинного законодавства і вирішили, в жовтні місяці ми передали рішенням сесії даний терикон на утилізацію. Але трішки ми зустріли супротив від населення, від активістів, від міських депутатів. Не розумію, чому. Але і політична сила, тобто народний депутат Ігор Володимирович Гузь, від політичної сили, якої і я балотувалася на вибори, на жаль, не підтримав нас у цьому проєкті. Назвавши утилізацію природного відвалу так звісним цементним заводом. Хоча дане підприємство не має абсолютно нічого спільного з виробництвом цементу. Це має бути модульне підприємство з утилізації природного відвалу шляхом переробки оцієї породи на будівельну суміш, на мінеральну добавку, яка може бути використана як добавка до бетонів міцних, оцих надміцних марок. Тому зараз ми стикнулися з такою проблемою. Сам інвестор зараз працює в цьому напрямку, він працює в Міністерстві економіки, в Міністерстві фінансів на рахунок оцих дозвільних документів. Ну, я надію, що все-таки нам вдасться впровадити даний проект, тому що, згідно ТЕО, доходи до нашого бюджету мають збільшитися від 7 до 9 мільйонів гривень. А це, як я розумію, практично перекриє оцю нашу диру в бюджеті, яка утвориться після ліквідації шахти номер 9 Нововолинська. Якщо, аби не бути голослівними, хочу перепитати. Все-таки комусь, значить, невигідно, аби це було на вашій території. Ви сказали, що це пов'язано із безпосередньо з народним депутатом. Чому так вважаєте?
Ну, мені важко про це говорити, але коли, от, припустимо, я дивлюся на місто Нововолинськ, де є досить багато териконів, так? Там є терикон і першої, і другої, і четвертої, і восьмої, і шостої шахт, так? От терикон шостої шахти, який знаходиться практично за кілометр від сьомого, цього, що знаходиться в нас. І станом на сьогодні терикон шостої шахти розробляється. Наскільки мені відомо, там стоїть центрофуга, яка мала цю породу, вона погрузчиками грузиться на оті великі вантажні автомобілі, і тобто породу кудись вивозять. Я розумію, що це свого роду, якийсь, видно, дохід з цього є, так? Тобто, а в нас стоїть питання так, ні, з вуст Ігоря Володимировича звучить фраза, ніяких шкідливих підприємств поблизу Нововолинська. І коли до нас на сесії, вже вкотре, вже 4 сесії підряд, приїжджають активісти з Нововолинської міської ради, приїжджають депутати з Нововолинської міської ради на чолі з Андрієм Михайловичем Бокачем, який є помічником народного депутата, так, то ми тільки це чуємо, ніяких шкідливих підприємств біля Нововолинська. Але це не є шкідливе підприємство. Получається, що помічник народного депутата вводить людей моєї громади в оману. І спекулюючи на цьому, що це цементний завод. Дані активісти, які приїжджають, вони повторюють лише одне. Не можна зачіпати терикон, оскільки він шкідливий. Але в нас на руках є всі висновки. У мене є висновок ще з 89-го року, де пише чітко і ясно, що дана порода може бути використана як мінеральна добавка до будівельних сумішей. Ну і тоді тим більше, якщо по сусідству буквально за кілометр роблять подібне. Так, роблять подібне під відкритим небом. А чомусь в нас не можна. Хочу запитати, до речі, в принципі, якщо говорити про надра, то людей це лякає завжди. І навіть налякати їх дуже легко, не треба для того якихось зусиль. Ми говорили з керівником Мар'янівської громади, які хочуть торфовище розробляти. Люди проти і збирають підписи, попри те, що це дійсно протягом наступних 5 років непоганий прибуток для громади. Як мінімум, це обіцяє підприємство. Тут ми бачимо подібну ситуацію. І з Прилісним, знову ж таки, все так легко не було, тому що і там довелося не один рік переконувати людей. Пане Петре, чому це так складно? Чому все, що пов'язано з надрами, одразу асоціюється з чимось поганим для екології і зразу там невигідним для громади і мешканців? Ну, скоріше, я тут думаю, більше питання стереотипів, те, що ви говорите, да? Тому що люди звикли, що якщо щось добувають, потім лишаються там терикони, якісь там землі непридатні для, скажімо так, господарювання подальшого. Я, наприклад, вважаю, що потрібно в кожному випадку вивчати докладно ситуацію, дивитись дійсно, яка шкода буде, чи вона буде мінімальна і можна працювати з цим проектом, чи дійсно вона буде значною. І тут, власне, якраз у цей момент, що люди не залучаються до розробки оцих стратегій. Так, ну, я розумію, що це звучить дещо так, скажімо так, не дуже про нашу Україну, да? Але насправді от європейська практика розвитку громад, там люди дійсно мають вагоме слово, але людей треба інформувати, людей треба долучати до планування цього майбутнього, тоді не буде таких проблем. Ну, якщо можна, ще буквально одна теза, да, от ми говоримо зараз про ці терикони, да, тобто, якби, знову ж таки, стратегія – це і елемент спілкування з сусідами, так будемо говорити. Умовно кажучи, Нововолинськ розробляє свою стратегію, яка передбачає ці моменти, от, і ви повинні це враховувати, тому що, ну, якщо ви хочете туризм, до прикладу, розвивати, а сусід ваш буде розвивати хімічний завод, буде суперечність. І, власне, стратегії повинні гармонізувати і з сусідами, і з громадою. Тобто, іншими словами, з людьми треба дійсно говорити, щоб поставити для них питання, що ми вибираємо, чи ми маємо такі-то можливості от розвивати ту чи іншу промисловість. Людям про це потрібно сказати, люди повинні з цією думкою, як то кажуть, переспати і прийняти якісь спільне рішення, чи ми записуємо це в стратегію, такий напрямок, чи не записуємо, розумієте? Тоді цих проблем не буде, коли вже більшістю прийнята така позиція, затверджена депутатами на сесії. В принципі, от, власне, стратегія, от, хто по-своєму розуміє, для когось це красива там брошурочка з картинками на полочці, для когось це там якийсь непонятний документ, який читає тільки там, не знаю, фінуправління і ще пару служб в адміністрації. Насправді, таке загальне визначення стратегії – це угода між владою, громадою і бізнесом стосовно напрямків розвитку території. Так що ми це згадаємо і будемо це розуміти
глибоко, то ми тоді зрозуміємо, для чого вона робиться, і вона унеможливлює в майбутньому такі от конфлікти. Так, мені здається, що і Нововолинська міська рада повинна в свою чергу бути зацікавлена в утилізації породних підвалів. Тому що, припустимо, коли в нас на території два породних підвали, то в Нововолинській міській раді їх значно більше. А ви візьміть, якщо один породний підвал, от про який зараз йде мова, шахти номер 7 Нововолинської, так, яка знаходиться в нас на території, це 24 гектара землі, яка в подальшому може бути використана, яка пройде рекультивацію і може бути використана під будь-яке будівництво чи навіть під ОСГ. А якщо взяти Нововолинську міську раду, їх там значно більше. Там виходить майже, певно, 6 териконів. Як ви думаєте? Ну, щоб ви правильно розуміли, я кажу в загальному. Тобто ми про Мар'янівку говорили, там ще про щось. Да? Тобто, власне, от я не знаю ситуацію по Мар'янівці, де там вони хочуть той торф розробляти, але... Ну, якщо і от на моє переконання, якщо от ну от, бо всі бояться чого, що терикон, якщо його зачепити його цілісність, то він буде шкідливий. Ну але сам по собі порода, ну можливо, там можливо є якісь звичайно рештки якихось там хімічних елементів, які шкодять нашому здоров'ю. Але якщо він лежить впродовж 10, 20, 30 років, а приходить інвестор, який нам пропонує утилізувати даний породний відвал, припустимо, за 6, 5, 7 років, то чому б цього не зробити? Якщо вже ми живемо в такому шкідливому середовищі, то давайте подбаємо про здоров'я наших дітей. Коли, припустимо, через 7 років чи 8 на моїй території не буде двох цих териконів, і ми зможемо дихнути з полегшенням, і наші діти в майбутньому будуть вже здоровими. Як думаєте, як закінчиться ці перемовини з інвестором? Чи все-таки вдасться йому прийти у вашу громаду і працювати, чи ні? Чи зараз щось складно передбачити? Мені зараз взагалі досить складно передбачити, тому що я розумію, як голова розумію, що ми, як громада, повинні всіляко сприяти інвестору. Правильно, ми ж хочемо наповнити наш бюджет, тому ми маємо сприяти і в виготовленні якихось документів, тобто вести інвестора по дорожці. Але в даній ситуації мені досить важко сказати, чи не розвернеться даний інвестор і не піде просто геть, тому що він бачить супротив. Він бачить просто супротив даного проєкту. Ну і коли там рік чекати, два чекати, три чекати, то вже там 10 років теж ніхто так не може чекати. Ви сказали цікаву річ про те, що громада з сусідніми громадами мають співпрацювати спільно, можливо, якщо говорити про туризм, то думати і над туристичними маршрутами. Хочу запитати вас, пані Олено, як у вас із сусідами? Ми з сусідами... Ми співпрацюємо з Поромівським головою Олегом Савчуком досить тісно, досить плідно, спілкуємося досить часто в різноманітних питаннях, того, що в нього практично такі самі проблеми, як і в мене. Ми дві громади, які знаходяться біля міста, ми дві громади, на території яких є шахти і порода, ну і породні відвали. Ми практично дві громади подібні між собою тим, що розвиваємо фермерські господарства. Ну, тобто, практично ми в рівних умовах. Тільки що Поромівська громада має досить, ну, вдвічі практично більший бюджет, більшу територію і більше населення. Але, якщо говорити про туризм, то вони там збудували найбільшу гойдалку. Так. У вас є західний бух, то можна це разом спільно розвивати. Так. Якщо говорити про перспективу, ми зараз поки що не говоримо про такі конкретні питання, як про дороги, вже, напевно, глядачі думають, коли ж буде це питання. А якщо говорити про перспективу об'єднання з іншими громадами, як оцінюєте свої шанси? Ну, звичайно, не хотілося би, на моє переконання, об'єднуватися з іншими громадами. Ну, але якщо ми не проти об'єднатися з Поромівською громадою, наприклад. Чому? Поясню. Тому що, припустимо, от є Литовицька громада, так, є якась інша громада. Ми на даний час в рівних правах щодо отримання якихось субвенцій, написання, припустимо, грантів. Так? Якщо ми, припустимо, доєднаємося чи до Поромівської, чи до Нововолинської, так, громади, ми вже будемо в її складі. Тобто немає вже дві можливості, а є одна можливість, припустимо, там, чи від якоїсь іншої громади написання так само того гранту, чи отримання якоїсь тої субвенції на дорогу, так? Припустимо, коли зараз ми, як кожна громада єдина, отримуємо субвенцію на дорогу, так? Кожна, то в подальшому на одну дорогу, то в подальшому, якщо ми об'єднаємося, то ми втратимо таку можливість. Ми втратимо можливість на розвиток. Це по-перше. І по-друге, я думаю, що все-таки, коли ми об'єднаємося, то більшість нашої соціальної сфери – це школи, це садочки, це ФАПи, все це буде закрито.
Поки що про приєднання ви б не хотіли говорити? Ні, поки що я би не хотіла. Я би хотіла, щоб наша громада має право на життя, і я хочу її розвитку. Я ще хочу перепитати пана Петра про от можливі об'єднання. Ми, до речі, досить часто про це говоримо в нашій програмі з різними громадами, і з великими, і з меншими. Чи буде тому ще більшому укрупненню, на ваш погляд? Моя думка, що, в принципі, в 2020 році відбулись вибори, склалась певна така ситуація. Ми маємо на Волині 54 громади, тобто на певному етапі вони були визнані такими, що вони мають право на життя. І я вважаю, що їм дійсно потрібно дати цей шанс розвиватися. Ті громади, які от, власне, знайдуть свої, перш за все, економічні напрямки розвитку, які будуть розвиватись, які будуть мати, генерувати доходи для громади в себе, очевидно, вони повинні лишатись, скажімо так, окремими. Вони мають на це право і шанс. Якщо ж дійсно десь в громадах відбувається якась стагнація, підприємства закриваються, напевно, буде доцільно їх об'єднати. Але я би не хотів, щоб це так дуже часто в нашій країні відбувалось, тому що будь-які зміни, вони все-таки якось трошечки людей напружують, в щось таке, знаєте, в інший контекст їх заводять. Саме головне сконцентруватися, так правильно каже пані голова, над розвитком своєї громади. Докласти туди максимум зусиль. От. Тобто я не берусь тут щось прогнозувати, бо в нас в країні на далеку перспективу такі речі прогнозувати досить складно. Але стратегії розвитку треба мінімум на 10 років. Мінімум на 7 років. Це така європейська практика. От, власне, зараз 21-27 роки всі стратегії пишуться. Саме такий стратегічний лаг. Да? Тобто є державна стратегія, є обласні на цей період і доцільно писати місцеві. Але стосовно от сусідів, то є ж такий механізм міжмуніципального співробітництва. До речі, не обов'язково там об'єднуватись. Можна об'єднатись економічно з сусідньою громадою. І знайти спільні там напрямки розвитку, чи то туризм, там, чи аграрний сектор, чи ті самі терикони. Чому б з Нововолинськом вам не сісти за стіл переговорів? Розумію, це звучить складно. Але от сядьте з головою і скажіть, у тебе такі проблеми, в мене такі проблеми. Давайте думати разом. І тоді не буде цієї дискримінації. Йому можна, вам не можна, розумієте? Коли будуть спільний діалог, спільні проекти. Тобто цей інструмент міжмуніципальної співпраці теж треба включати в роботу. І зараз там наша Верховна Рада ніби постійно розглядає, але я не чув, що прийняли закон про агломерації, це важливо для міст великих, там таких як Львів, там, да, Луцьк. Вже, можливо, не стільки важливо, коли вони приєднали до себе сусідні території, але в цілому для розвитку це важливо, тому що той самий Луцьк, от ми бачимо там з підгайцями якісь моменти по автобусам, там ще по чомусь. Тобто сусідами потрібно дружити, на сьогодні є механізм міжмуніципальної співпраці. Детальніше, можливо, про цей закон про агломерацію, що це значить? Це значить про те, що в багатьох країнах Європи, зокрема Франції, це дуже поширена штука. От всі ми знаємо, Париж – це велике місто. Да? Насправді Париж – це маленьке місто, всього-навсього 2 мільйона. Але він оточений сусідніми громадами, так званим Великим Парижем. От Дефанс, наприклад, якщо ви подивитесь там фотографію Парижа, це не Париж, це село Дефанс. Муніципалітет, Дефанс. Це зовсім окремо, розумієте? Хоча ми це сприймаємо як цілісну структуру. Так само от у нас є проблеми, зокрема, великих міст, таких там як Київ, да, там Одеса. І цей закон, він якраз говорить про те, що в певних галузях муніципалітети можуть делегувати якісь певні права у цьому спільному органу, цьому органу управління агломерацією. Зокрема, там транспортні питання, можливо, ті самі інвестиції, можливо, ті самі екологічні проблеми. От такі спільні проекти, вони якби делегують. Тобто не вони самі цим займаються, а займається оця рада агломерації, чи як там. Це повинно все бути в законі виписано, ці механізми, власне, розумієте? Але якщо повернутися до Литовишської громади, я одразу про що подумала, це, знаєте, як кажуть наші сусіди, є така приказка, що бажаю тобі не жити в час змін. І думаю, і те, що ще одразу спало на думку, що коли ми говорили з Промівською громадою, пан Олег казав, що поки що оці роки до кінця каденції є вирішальними. Якщо ми будемо спрямовувати їх там в економічний розвиток і діяти прямо зараз, то Промівської громади буде так само, я думаю, так само і у нас. Аналогічно так само і у нас. Ситуація. Знаєте, що одне ще, як на мою думку, трошки несправедливо. От, припустимо, нам відомо, що понад 70%, мабуть, усіх громад України, вони є дотаційними. А ми, наша громада і так само і Промівська, вони були спроможні.
Тобто Промівська станом ще й на сьогодні спроможна, ми вже ні. І от сусідня наша громада Нововолинська, припустимо, Іваничівська, Павлівська, всі вони дотаційні. Тобто вони із самого початку отримають дотацію, оскільки оцю різницю в недоотриманні ПДФО. Так? Якщо станом, от, припустимо, на сьогодні, ми втрачаємо ПДФО, а формула розрахунку ПДФО йде 2 роки назад. Тобто якби ту формулу змінили і зробили, припустимо, рік в рік, нам би було значно легше. Тому що би нам оцією додатковою дотацією нам би перекрили оцю велику диру, і ми би мали можливість розвиватися. І я рахую, що трошки є прогалини в законодавстві, це є несправедливо. Ну, тому що ми ПДФО втрачаємо, а нам його держава не дотує. А от іншим там громадам по сусідству? Так, вони з самого початку були дотаційні. Вони мають по 7, по 8, як то мільйонів дотацій. Угу. Ще, якщо завершити з розвитком, і от ми вже поговорили про стратегію, ще тепер таке дуже модне, можна сказати, інвестиційний паспорт. Знову ж таки, як я розповідала про стратегії розвитку, де там 70% – це історична довідка, то є ще такі інвестиційні паспорти, де сфотографували територію якоїсь землі, десь бачимо здалеку ліс, написали «земельна ділянка», маємо 300 оклику і сказали, оце наш інвестиційний паспорт. Чи думаєте ви розробляти щось не таке, як я щойно описала, а от конкретні ділянки, конкретні кадастрові номери, конкретне розміщення, які там, можливо, навіть комунікації є, якщо вони проведені? Ще в 2018 році нашою громадою був розроблений інвестиційний паспорт, отакий, як ви кажете. Ні, не зовсім такий, як ви зрозуміли. З кадастровими номерами, з географічним розташуванням, з комунікаціями, з приблизною орендною платою за дану земельну ділянку. Тобто, всі ці об'єкти, навіть що я сьогодні називала, всі вони є в нас включені в інвестиційний паспорт. У нас він досить великий, тому що, кажу, ці ділянки, які я називала, це тільки на території села Литовиш. Так само в нас є і в Біличах до 30 гектарів під індустріальний парк, можливо, під тепличне господарство. Тобто в кожному із наших сіл є привабливо інвестиційні ділянки, які ми готові надати потенційному інвестору. Є в нас і великий господарський двір в селі Кречів під сонячні панелі. Тобто паспорт у нас розроблений є, але не такий, як ви казали. У нас гарний паспорт розроблений. Це добре, це важливо. І в принципі, якщо говорити, наскільки важливо мати такий інвестиційний паспорт? Що він дає громаді? Ну, взагалі-то я, чесно кажучи, не прихильник інвестиційних паспортів конкретних громад. Якщо всі громади розроблять інвестиційні паспорти, це більше тисячі, умовно скажемо, документів різного там якості. Такі, як ви говорите, такі, як у вас, ще там інші. Більш краще працюють такі інвестиційні, скажімо, портали. Тобто на рівні обласних адміністрацій, на рівні області, на рівні регіону потрібно робити такі речі. От ви можете собі уявити там якогось інвестора, який хоче завод збудувати, він що буде всю там 1200 інвестиційних паспортів читати? Ну, явно, що ні. Так? Тобто він буде працювати з такою більш такою узагальненою інформацією, яка є все-таки на рівні держави. От у нас раніше було таке агентство з інвестицій. Так? Ну, напевно, раніше воно так якби на слуху було. Зараз якось не зовсім зрозуміло, хто на рівні держави цим займається як інституція, хто там робить промоцію там України там на різних міжнародних виставках. На рівні областей є адміністрації, які в тою чи іншою мірою цю задачу виконують. І очевидно, що інвестор приїде в обласну адміністрацію. Якщо це серйозний інвестор, тобто він все-таки на рівень регіону. І вже там запитає, а де от я можу зробити такий-то там умовно бізнес. Тобто я все-таки прихильник більш таких порталів, скажімо, інвестиційних. Але тим тоді більше громади, да, наскільки я розумію, мають йти з тими своїми документами в обласну раду. Так, да, абсолютно. Ну, і ви ж, напевно, пригадуєте, десь, здається, 2018 рік, от в Проміні проходить такий інвестиційний форум, да, там був організований обласною адміністрацією. Ну, досить цікавий інструмент. На цей форум всі громади подали такі свої, скажімо, такі довідки, скажімо, це не зовсім інвестиційний паспорт, це, скоріше, такий короткий документ там на 2 сторінки А4, власне, в яких напрямках громади бачать свій розвиток. Умовно кажучи, така вижимка з економічної стратегії громади. Це, мені здається, цей інструмент більш цікавий. Тому що інвестори, до речі, якщо ми поговоримо про інвесторів, от дуже багато інвесторів приїжджали на Волинь, хотіли будувати там різні заводи, зокрема, от рік тому ще два от меблеве виробництво хотіли будувати. Вони їздили просто по громадах, дивились конкретні земельні ділянки. І тут не тільки земельна ділянка важлива, тут важливо логістика, матеріали. Ну, от той інвестор, що їздив по Волині, він чомусь на Львівщині зробив завод, а зробив тому, що у нього були проблеми з сировиною, йому керівництво Львівської області прогарантувало поставки саме тої деревини, яка йому потрібна, на його завод.
Тобто тут дуже багато моментів. Просто якщо буде от земельна діляночка, ну це ще ні про що не говорить. Тут цілий величезний комплекс нюансів є для інвестора. Гаразд, давайте вже тоді з тим завершимо, бо наші глядачі чекають все-таки питання доріг. Які дороги будете ремонтувати у 2022 році? Ну, з дорогами в нас в громаді не все так гладко, як здається. У нас в громаді є 5 доріг обласного значення місцевого користування. А це досить багато, як на таку маленьку громаду. Ще в 2021 році був оголошений тендер службою автомобільних місцевих доріг на дорогу Литовиш-Заболоці-Іваничі протяжністю 11 кілометрів. Вартість даної дороги складає 148 мільйонів. На жаль, станом на сьогодні тендер ще не відбувся. Це вже в квітні місяці буде рік, як проходить тендерна процедура. В листопаді місяці попередньо вже був скасовувався раз даний тендер, оскільки досить багато було оскаржень. Тоді на початку грудня вдруге він був оголошений і станом на сьогодні знову пішли оскарження. Я таки маю велику надію, що до літньої погоди, до кінця весни все-таки ті тендерна процедура завершиться і ми в даному році, в 22-му, почнемо і, ну, так як служба автомобільних доріг мене запевняє, і завершимо ремонт даної дороги. Також, як ми чули, Ігор Володимирович Гусь ініціював капітальний ремонт, також виготовлення наразі проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт дороги, яка веде від автомобільної дороги з Іванич, від Тешки, яка йде на Іваничі, до Благодатного. Далі ця дорога прямує через Біличі, це вже нашу громаду, Заболоці і Заставне. Ігор Володимирович ініціював ремонт цієї дороги на території Нововолинської міської ради. Ми далі вже ініціюємо і працюємо зі службою автомобільних доріг, щоб до виготовлення проєктної кошторисної документації цієї дороги аж до села Заставного. Щоб дати можливість людям із Заставного, це є віддалене село нашої громади, виїхати на оцю дорогу, яка буде ремонтуватися вже в цьому році. Також є напрацювання щодо виготовлення проєктної кошторисної документації на дорогу 317. Це від траси автомобільної дороги державного значення Р-15 на Крешів. Дана дорога також знаходиться в досить жахливому стані. І ми знаємо, що, ну, зараз карантин, звичайно, то немає. А так щороку в даному селі в Крешіві проводяться міжнародні дні добросусідства. Кречів Крилів, кордон 835. І повірте мені, що коли до нас переїжджають поляки, ну, нам стидно дивитися їм в очі. Дійсно стидно дивитися їм в очі, тому що це велика маса автомобілів. Ці ж дні добросусідства збирають до 2-3 тисяч людей, а то й більше. Автомобілі їдуть, стоїть пилюка така, що не видно сусідських будинків. Проїхати неможливо, це сплошні вибоїни. Тому ремонт цієї дороги ми ініціювали ще минулого року. Масу листів ми написали зараз і на Володимир-Волинську адміністрацію, так само і на голову Волинської ОДА. І надіємось також, що до кінця цього року все-таки буде оголошений тендер на виготовлення проєктно-кошторисної документації і на дану дорогу. Що стосується комунальних доріг, тих, що в нас на балансі, то минулого року ми розпочали ремонт однієї з вулиць в селі Заболоці, вулиці Гагаріна. В цьому році плануємо завершити. Звичайно, ми не можемо своїм бюджетом осягнути всі дороги. Це потрібно, не знаю, мати 3 бюджети одразу, щоб хоча б комунальні дороги відремонтувати. Ми ремонтуємо їх своїми силами. Ми частково закупляємо щебінь різних фракцій, беремо так само по договору на шахті номер 9 шлак. На породному відвалі шахти цієї самої номер 7 беремо породу. Наше комунальне господарство це все змішує. І усі вибоїни на комунальних дорогах ми стараємося в суху погоду вирівняти. Таким способом, тільки таким. Якщо говорити про медицину, нещодавно, минулого року, відремонтували у вас амбулаторію, але також у громаді, як мінімум, становчи на попередній рік, було 5 ФАПів. Чи всі вони досі працюють? І яка ситуація з тим? Дивіться, на першій сесії, коли визнавали мої повноваження, ми одразу прийняли рішення про створення комунального підприємства Литовиська АЗПСМ. Тобто ми відокремили свою первинку, яка була до того у складі Іваничівської первинки. І станом на сьогодні ми абсолютно не жаліємо про нами прийняти рішення, тому що наша первинка розвивається досить хорошими темпами. У нас є 2 сімейних лікарі,
які станом на сьогодні мають вже понад 2000 декларацій, що повністю, вони повністю себе окупають. Тобто їм вистачає зараз на заробітну плату. До складу нашого комунального підприємства увійшли абсолютно усі ФАПи. Але у цьому році, нещодавно, ми вже прийняли рішення про переведення ФАПів в пункти здоров'я. Чому? Тому що, щоб підписати в цьому році договір з НСЗУ, на кожен ФАП потрібно мати сертифікат. Тобто кожен ФАП має відповідати певним нормам. Це має бути безбар'єрність, це мають бути туалети всередині внутрішні для і звичайні, і інклюзія, це мають бути пандуси. На жаль, ми не зможемо це все так швидко зробити, і в нас немає на це коштів. Тому ми перевели усі ФАПи в пункти здоров'я. Як це діє в нашій громаді? Литовицька амбулаторія працює постійно, а на ФАПи наші лікарі здійснюють виїзні прийоми. Звичайно, наші ФАПи в досить такому ще не є привабливому вигляді, але ми вже відремонтували кімнату, де може вести свій прийом лікар в селі Білиші. Також є вже завершений ремонт кімнати в селі Заставному. В селі Заболоці він і був, цей ФАП, тільки ми його перевели в пункт здоров'я, він в нормальному стані. Залишилося нам відремонтувати ФАП в Мовникові і в селі Кречі. В Кречі ми минулого року вже розпочали також ремонт. Там вже в даній будівлі помінені вікна, двері, стіни. Тобто практично залишилося покласти плитку, вчепити потолки і приміщення придатне. Тобто лікар зможе виїжджати і здійснювати прийом громадян. Я рахую, що з первинкою в нас в громаді все гаразд, вона працює. До кінця року ще які поточні роботи плануєте зреалізувати? До кінця року плануємо, навіть не до кінця, можливо, я все-таки думаю, що влітку нам вдасться. Минулого року ми отримали досить великі кошти, тобто субвенційні на реконструкцію старого приміщення школи в Литовижі під ЦНАП і адмінбудівлю. Минулого року десь в вересні місяці розпочалися роботи, зараз вони вже потрохи добігають кінця. Ну, ми мусимо вичекати погодних умов, тому що не можна робити фасад зимою, ми мусимо дочекатися погоди. І надіюсь, що таки до літа ми завершимо і відкриємо досить гарну, потужну будівлю, сучасний ЦНАП-центр «Дія». Дякую вам за відповідь. Пане Петре, станом на лютий 2022 року, якщо взяти всі новації, які з'явились в законодавстві за останній час, що порадити, в принципі, волинським громадам, аби ті, можливо, на чомусь заакцентували свою увагу нині, що їм знадобиться там, можливо, чи не в далекій перспективі, і в далекій також? Ми багато сьогодні говорили з вами про індустріальні парки. Власне, недавно прийнятий закон про індустріальні парки. То я просто раджу всім громадам, які мають для того передумови. Тут теж важливо розуміти, чи є для того передумови. Да? Чи є поряд там інфраструктура, робочі місця, точніше, трудові ресурси. От. І займатися цим. Це хороший напрямок. Плюс, земельна реформа досить таки суперечлива тема, але разом з тим ринок землі, да, тобто також поки що мені важко судити про результати, наскільки це пожвавлює наше сільське господарство, але потрібно теж, я вважаю, кожній громаді, де є сільські території, власне, дивитись на ті новації в законодавстві, які на розвиток фермерства направлені, таких дуже багато у нас є. І не тільки новації, а багаторічна йде допомога для селян, для фермерів, там, і на закладання садів, і на молочне тваринництво, і там на дуже багато різних речей. Люди просто до цього не доходять, не розбираються, їм важко, вони не хочуть зв'язуватись з державними грошима. От, власне, треба створювати умови, якісь кооперативи, можливо, комунальні підприємства, які допомагають людям, якесь обслуговування роблять їхнього там аграрного бізнесу. Тобто в цьому напрямку, мені здається, от, власне, громадам, які мають сільські території, потрібно працювати. І, до речі, хочу теж таку маленьку річ проанонсувати і вас зразу, пані голова, запросити. От 24 лютого в нашому технічному університеті буде проходити такий форум, Волинський форум місцевого розвитку, де, власне, тема розвитку села буде в центрі уваги. Тобто, ці всі кейси, про які ми говоримо, там ягідництво, енергетичне, індустріальні парки, все, що можна застосувати для розвитку села. І, до речі, діджиталізація теж буде, як виклик і можливість. Тобто, теж така тема буде розглядатись. Будемо спільно працювати над цими проблемами. Гаразд, дякую вам за сьогодні.
сьогоднішню нашу розмову. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами по той бік екрану. Нагадаю вам, що сьогодні ми говорили про Литовиську громаду. Стежте за анонсами, можливо, наступного тижня йтиметься саме про вашу. Це була програма «Позиція». Мене звати Наталка Коваль. Побачимось.